Короб з народною віагрою та портрет Коломойського. Такий сюрприз губернатору Анатолію Олійнику зробили місцеві громадські активісти. Вручили його на прес-конференції високопосадовця, коли той звітував про результати перших 100 днів роботи. В такий спосіб майданівці закликали можновладця бути активним щодо перетворень в кращий бік. Більше знає Слава Зорбінська. Підвищення обороноздатності Вінниччини, забезпечення житлом та соцгарантіями переселенців з Криму та Сходу України, більш-менш влучні кадрові районні призначення. Ці здобутки своєї команди губернатор Анатолій Олійник назвав найвагомішими. Каже, за 3 місяці на посаді побачив, хто як працює. Визнає, деякі призначення були помилковими. Час якби дає можливість поправити, да й вибори нового президента також дасть можливість в певній мірі окремі кадрові призначення, якщо потрібно, виправити найближчим часом. Саме кадровий склад облдержадміністрації викликає багато питань у громадськості. Як доказ, висловлюючи свої зауваження та побажання губернатору, вінницькі майданівці подарували йому короб з народною віагрою. Реакція високопосадовця не забарилась. Я дуже дякую, що це саме від народу, і всі знають, наскільки потужний цей медичний препарат, да, то я думаю, що якраз він послугує, щоб він нам дав можливість всі проблеми, які є, до кінця року повирішувати. Дякую. Втім, обмін люб'язностями не завершився. На додачу до віагри громадські активісти вручили голові облдержадміністрації і портрет Ігоря Коломойського. При цьому побажали в наступні 100 днів перевершити досягнення дніпропетровського колеги. Я думаю, що роль Коломойського досить потужна на Сході, ніхто не спорить. І дай Бог, щоб у нас побільше було Коломойських. Не претендую бути Коломойським, я Олійник. Скористатися публічністю заходу вирішив іще один вінницький активіст Віктор Маліновський. З трибуни він оголосив про збір коштів на спорудження пам'ятника Тарасу Шевченку на Театральній площі. Збирати гроші до скриньки волонтери почали безпосередньо на прес-конференції. Ростислава Зорбінська, телеканал «Віта».